Дерево проти будинку. На Запоріжжі стався черговий інцидент. Через несприятливі погодні умови та сильні пориви вітру на п'ятиповерхівку на вулиці Яценка впало дерево. В результаті воно пошкодило балкони на двох останніх поверхах. Прибувши на місце події, бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій за допомогою автовишки обрізали дерево та за допомогою крану прибрали його з будівлі. Внаслідок надзвичайної події ніхто не постраждав. З боку ДСНС залучалося 4 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу, від комунальників – 1 одиниця техніки.